Ви дивитесь Weekend Express, і ми запрошуємо вас на перформанс гурту Alex Fresh Project. Кілька пісень у їх виконанні і інтерв'ю. Дивимось. Привіт, хлопці! Дуже радий вас знову бачити живцем. Радий, що ви знову у нашій програмі. І одразу запитання. Що нового у вашому колективі сталося за минулий рік? Окрім нових костюмів та зачісок. Ну що ж, всім привіт. Це мой товариш, музикант, саунд-продюсер, гітарист, бэк-вокаліст Олег Маршал. Вот, собственно, что нового. У нас теперь проект. То есть мы называемся теперь не просто Alex Fresh, а Alex Fresh Project. А чи існує якась різниця між Alex Fresh та Alex Fresh Project? Звідки взялася оця приставка і що вона символізує? Ну, я думаю, змінилось все, наверное. І саунд, і імідж, і кількість людей, з якими ми працюємо. У нас ціла група працює з нами. Ми пишемо пісні, пишемо тексти, є ребята, з которыми мы работаем там в Киеве. То есть вот новый член нашей семьи, это Олег Маршал, гитарист, саунд-продюсер, бэк-вокалист. То есть, ну, много чего изменилось, поэтому уже не я просто сольно работаю, как Алекс Флэш, как исполнитель, а именно целый проект работает людей. Добре. Я знаю, що раніше ви великим колективом взагалі працювали. Я пам'ятаю, коли ти виступав на сцені, і з тобою було 4 або 5 музикантів. Це були живі ударні, це були бас-гітари, це був великий живий бенд. Чому ти зараз не займаєшся або займаєшся ним на першому плані цим проектом? Чи існує він, як він називається? І чому вас двоє сьогодні? Да, звісно, він существує. Цей проект називається City Style. Это полностью живая команда, то есть мы с ребятами репетируем, работаем, то есть все абсолютно хорошо. Ми бачимо, що на офіційних аккаунтах Alex Fresh Project з'являються нові роботи. А що стосується City Style, чи є нові не аранжування якихось вже відомих гітів, а саме роботи City Style? Чи це виключно комерційний варіант? Да, Валера, є роботи, но сейчас все сили именно на наш проект Alex Fresh. Поэтому с ребятами ми теж репетируємо, працюємо, пишуться пісні. Все впереді. Коли ми побачимо відео Alex Fresh Project, яка це буде пісня і сроки? Ми плануємо зняти 2 відеокліпи на пісню, одну з яких була совместна з київським музикантом-діджеєм Тимуром Тушковським. Вот. І вторую ми записали пісню совместно з Емі Макфолу. Да, киевская исполнительница, очень хорошая вокалистка. Вот. На вторую совместную песню тоже планируем снять видео. И когда мы побачим это видео? Нам тоже хочется это знать, но мы постараемся положить все усилия, чтобы это видео как можно скорее появилось в сетях. Добре. Минулого разу і взагалі під час минулих інтерв'ю я вас вже запитував, наскільки складно музикантам працювати у Кривому Розі. Я дивлюсь, що час іде, а ви у Кривому Розі. Це дуже добре, це дуже радує, тому що все ж таки талановиті музиканти чомусь їдуть до столиці. В цьому є необхідність зараз? Чи можна все ж таки з Кривого Рогу бути затребуваним виконавцем на теренах неньки України і, можливо, за її кордонами? Ну, конечно, лучше, когда ты находишься в непосредственном центре всех событий, тем более, ну, вот, как для артиста, как для музыканта, Киев, столица, то есть это замечательно. Но, есть одно но, это интернет, это огромный ресурс, с помощью которого вот мы, в принципе, планируем пока не переезжать в город Герой Киев. Хлопці, з вашої точки зору, чоловік дівочої мрії має бути в першу чергу вродливим, розумним чи багатим? Ну, звісно, він має бути умним. В першу чергу.
потому что он должен знать, заработать много денег. Я думаю, тоже ум, конечно, ум это наш сильный мозг. Який автомобіль, з вашої точки зору, має бути у сучасного чоловіка дівочої мрії? Ну, це, звісно ж, Hyundai Santa Fe і Ford Focus. Hyundai Santa Fe у Олексія, а у вас? Ford Focus. Ми гурт Alex Fresh Project. Ви дивитесь Weekend Express. Це була рубрика Performance. Weekend Express продовжується.